Вона збільшується. Ще раз хотів би наголосити, що є частина людей, які не звертаються за медичну допомогу, вони отримують допомогу дистанційно, але вони не сіються, це десь близько 20%. Тобто ми зобов'язані це все аналізувати і прогнозувати у цьому напрямку. На жаль, тенденція, яку ми маємо сьогодні по випадках летальних, померлих, ви бачите, яка тенденція. І знову можу сказати, що на ранок на сьогодні ми маємо ще 12 чоловік, які померли. Вік їх, повірте, він сьогодні від 50 років до 78, до 80 років. Але якщо ми дивимося, аналізуємо, то це продуктивний вік, трудоспособний вік, який сьогодні ми втрачаємо. Тому це я для того кажу, для всіх тих, які мене питали тільки що, що ми досягли впродовж 3 днів. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що інкубаційний період у нас є сьогодні 14 днів. Але ми зобов'язані одну економіку дивитися, дивитися іншу економіку, яку ми маємо, які ми маємо навантаження і маємо затрати на сьогодні. Яка є тенденція стосовно одужавших? Ну, частину одужавших все-таки ми бачимо, бо минулого тижня, коли я вам доповідав, то вона стояла на одному місці. Появилася кількість одужаних, і ми все робимо для того, щоб все-таки ті, хто сьогодні одужав, щоб вони зняли з контролю і, відповідно, їх зменшилося. На жаль, ті темпи росту не дають нам можливості вжити цих заходів. Якщо дивитися в цілому,